Бути чи не бути ринку землі в Україні – нещодавня заява прем'єр-міністра про те, що невдовзі можна буде скуповувати український чорнозем, спричинила дискусію у суспільстві. Більшість – проти. А от думку аграріїв дізнавалися наші кореспонденти. Загроза національній безпеці, занепад українського села, банкрутство середнього та малого аграрного бізнесу. Про такі застороги проти відкриття ринку землі сьогодні кажуть фермери. У Всеукраїнській аграрній раді запевняють, у документі про відкриття ринку землі, запропонованому урядом, є лазівка для іноземців. Постанова не заборонятиме купувати паї юридичним особам, за якими може стояти закордонний власник. Зрозуміло, що монополії завжди вони є тим давлячим ефектом на всі. Люба монополія дозволяє видавлювати з ринка будь-кого. Тому ми проти монополії, купцем української землі повинен бути українець. Це обмеження фізична особа, це обмеження покупки землі в одні руки, це там 200-500 гектарів. Що одна фізична особа може купити 500 гектарів. Ввести великі податки на першу продаж землі. Ми повинні в першу чергу вернути довіру суспільства до державних інститутів, до прокуратури, до судів. Ринок так ринок, але давайте його робити поетапно. Як зробили всі країни, наші сусіди, на кого ми рівняємося? На поляків, на литовців, як вони зробили? На першому етапі фізичні особи, громадяни України, з одним українським паспортом, і певні обмеження. Минулого тижня аграрії навіть мітингували під стінами парламенту та виводили техніку на траси на знак протесту проти продажу землі іноземцям. Аби розставити крапки над «і», в аграрній раді пропонують провести всеукраїнський референдум. Головне, що ми почули від президента, це те, що законопроект урядовий, це не є на сьогоднішній день догмою. Тобто є якісь певні червоні лінії, які окреслив для себе президент України. І сьогодні також чув, що під час цього марафону, який він робив з прес-конференцією, він також озвучив, що ринок землі повинен бути в Україні введений поетапно. Питання відкриття ринку землі Верховна Рада має розглянути вже наступного пленарного тижня. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».